Погляньмо передусім на постать Лесі Українки. В ній дивовижним чином поєднуються дві, здавалося, протилежні речі. З одного боку – витонченість, жіночність, вміння грати на фортепіано. Леся Українка дуже любила квіти. Кажуть, що навіть взимку вона любила, щоб на її столі стояли квіти. З іншого боку, Леся була дуже сильною внутрішньо, аристократом духу, твердою і непорушною у своїх принципах. І цих дві сторони її особистості – м'якість і твердість принципів, ніжність і сила – органічно поєднуються в Лесі Українці. Леся взагалі отримала дуже гарну освіту. Вона навчалася вдома, і її вчителем була матір Олена Пчілка. Це була справжня українська шляхетна родина. Цікаво, що Леся Українка навчалася саме українською мовою, що для кінця 19 століття було подекуди винятком. Вона мала приватних вчителів із давньогрецької і латинської, і могла читати твори античні мовою оригіналу. Крім того, вона навіть перекладала ці твори, і одним з перших її віршів була перекладена поезія Овідія. Леся всього знала 9 мов, можливо, і більше. Добре розмовляла французькою, англійською, німецькою, італійською, вивчала також грузинську. У 19 років Леся Українка пише підручник для своїх молодших сестер з історії Давнього Сходу. Цей підручник був виданий у 1918 році, вже після смерті Лесі Українки, у Катеринославі, або зараз Дніпро. Вона володіла різними талантами. Грала на фортепіано, писала поезію, драматичні твори, навіть малювала і була перекладачем і дослідником. Окрім того, вона постійно листувалася із інтелігенцією України кінця 19-го, початку 20-го століття. Цього року в Україні відзначають 150-річчя з дня народження Лесі Українки. У багатьох передачах та інтерв'ю піднімають тему, щоб розвінчати міф про Лесю Українку. Ну і, зокрема, говорять, що в шкільні роки, коли ми вивчали її творчість, Леся, як правило, поставала як слабка, квола дівчина, яка пише поезію там, «Досвітні огні», «Про весну». Але насправді вона була дуже сильною. І я думаю, якщо б ми зараз зустрілися з Лесою Українкою, переговорили з нею, вона б не хотіла від нас співчуття. Вона б хотіла розуміння її ідей і того, за що вона боролася. Кажуть, що Леся Українка була прообразом сильної сучасної жінки. Вона знала, заради чого живе, мала мету і була здатна протистояти випробуванню. Одним із найсильніших випробувань в житті Лесі Українки була її хвороба. У віці 10 чи 11 років в неї виявили перші ознаки туберкульозу. На той час це була хвороба, яка не лікувалася. Допомагала лише зміна клімату. Тому їй довелося багато подорожувати різними країнами світу. Єгипет, Грузія, Італія, Австрія. В деяких країнах Леся Українка жила місяцями, а то й рік. І, звичайно, приїжджаючи у ці нові місця, обов'язково знайомилася із культурою міста, в яке приїхала. І вона намагалася якомога глибше зануритися у традиції, в місцевий колорит і вивчити їх. Пізніше ці образи, ідеї лягли в основу її творчості, як поезії, так і драматичних творів. До речі, найбільше Леся Українка любила Італію. І вона казала, що почувається там, наче вдома. Що сама Леся казала про свою хворобу? Уявіть, вона хворіла до 42 років життя,
до моменту відходу у вічність. І вона писала: «Мені здається, що я маю перед собою якусь велику битву, з якою вийду переможцем або зовсім не вийду. Коли у мене справді є талант, він не загине. Це не талант, який гине від туберкульозу чи істерії. Нехай і заважають мені сі лиха, але зате хто знає, чи не кують вони мені такої зброї, якої немає в інших здорових людей». Свою хворобу Леся Українка жартома називала 30-літньою війною. «Бувають у мене хвилини розпачу, коли мені здається, що все даремне, що я от-от упаду на дорозі, і важкий хрест задавить мене. Але це тільки хвилини. Взагалі ж, я думаю, що хоч сама не житиму, але завжди буду в силі допомагати іншим. Хто скільки схоче моєї помічі? Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи дух і думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі і голосіння? Це ж була буря весняна, а не свята осіння». Леся Українка також була дуже сміливою. 1900 рік. Її близький друг, коханий чоловік Сергій Мержинський захворів. Вона їде в Мінськ, щоб допомогти доглядати. Це був виклик тому часу. Справа в тому, що Леся Українка сама за станом здоров'я могла наразити себе на небезпеку. А з іншого боку, у той час було не прийнято незаміжній жінці їхати до чоловіка. Попри це, Леся Українка вирушає у подорож до Білорусії. 18 січня 1901 року, коли Сергій був дуже хворий, Леся Українка не спала цілу ніч. І за одну ніч вона пише свій перший драматичний твір «Одержима». Через 2 роки в листі до Івана Франка Леся Українка скаже: «Визнаю, я писала в таку ніч, після якої, вірно, довго буду жити, якщо вже тоді жива залишилася. Якщо б мене хто-небудь запитав, як я з усього цього жива вийшла, я б могла відповісти: я створила з цього драму». Уста говорять: він навіки згинув. А серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Давайте поговоримо про драматичні твори Лесі України. Зокрема, про її твір «У пущі». Чому така назва? Що вона символізує? І про яку пущу йде мова? Сюжет твору починається з того, що Річард Айрон, митець і скульптор, який навчався у Венеції у мистецькому гуртку, приїжджає разом з сім'єю до Північної Америки. У штаті Масачусетс вони хочуть збудувати нове життя. Сповнені надій, сповнені почуття свободи. Але тут, для пуританської громади, його талант нікому не потрібний. Він вміє гарно, професійно робити скульптуру. Пуритани місцеві кажуть, що якщо ти робиш подобу із людини – це гріх. Це протистоїть нашим канонам. А отже, будь ласка, Річард Айрон, роби комини, будуй
будинки і прикладай свій талант там. На що Річард Айрон, звичайно, говорить, що ні. Я цього не можу робити, оскільки це протистоїть моєму покликанню. Він хоче і далі вдосконалювати свою майстерність. У цьому глибока криза і трагічність, оскільки людина, яка зустрічається із перепонами, як би не хотіла і як би не намагалася, все одно не може знайти виходу з цієї ситуації. Річарду Айрону дуже складно. І передусім складно не тому, що він на новому місці, а тому, що тут пуща із людських стереотипів, із людської байдужості. І він намагається навіть щось змінити, зламати, але в нього це не дуже виходить. Річард Айрон говорить: «Ви хочете, щоб зрадив я скульптуру? Не можу я, бо зрадником не вдався. Коли я вмів живим робити камінь, чому не вмію серце оживити? Ось цих людей». Це непростий твір. Він показує проблему самотності надзвичайно обдарованої і геніальної особистості. Річард Айрон самотній у своїй вищості. І мені здається, що іноді українські інтелігенти початку ХХ століття теж могли почуватися так само самотньо, коли їхні ідеї не розуміли, коли вони були не прийняті. Річард Айрон говорить: «Пуща ся мене найменш лякає, хоча вона й чимало силу нищить. Тут навіть глини путньої немає. Та все ще байка. Може, згодом знайдем. Тут між людьми ростуть лихі терни. Я бачу, тут в новому краю треба хащів розчистити вперед немало, а потім вже розпалювати багаття». Водночас Річард Айрон сильний. І він говорить в одному зі своїх монологів: «Усе на користь, пуща і терни. Усе на користь, нічого не боюся». Річард Айрон плив проти течії чи за течією? Леся Українка пливла проти течії чи за течією? Один із найвідоміших творів Лесі Українки – «Лісова пісня», 1911 рік. Вона написала її за 10-12 днів, дуже швидко, і казала, що не могла не писати. Слова наче самі просилися на папір. Сюжет цього твору, думаю, багатьом знайомий. Початок весни. Пробуджується природа. Прокидається мавка. Поряд з нею прокидаються і інші духи природи. Все оживає. Лукаш, звичайний хлопець сільський, хоче побудувати хату неподалік. Приходить у ліс, знайомиться з мавкою і закохується. Мавка чиста. Вона з іншого часопростору. Це міфічне створіння, яке сповнене надії, радості, любові. Її попереджує лісовик, каже, що не знайся з людьми, бо буде лихо. Але, звичайно, мавка не слухає і також закохується у лукаша. А потім приходить момент вибору. Тому що мавка не придатна до звичайної людської роботи. Для цього більш придатна килина. Проста дівчина, яка може жати, може готувати і бути гарною дружиною. Лукаш робить свій вибір і одружується на килині. Цікавий персонаж лісовика. Він не втручається в перебіг подій. Іноді радить,
але в основному спостерігає, неначе мудрець, який бачить і знає, але спостерігає збоку. Твір закінчується взимку. Мавка помирає, перетворюється на вербу, але з її тіла роблять сопілку, і сопілка продовжує говорити. Лукаш також помирає. Про що цей твір? Мавка – це символ душі, символ того чистого і самого сокровенного, що є в нас. Тихий голос, який ми не завжди чуємо. Лукаш – символ вибору, який спосіб життя він обере. Практичний, такий, щоб догодити всім іншим, звичний, зрозумілий, чи, можливо, піде за своєю душею, за покликом мавки. Він помирає в кінці твору не випадково. Леся Українка наче нагадує, що якщо ти не чуєш свій внутрішній голос, не чуєш голос душі і свого покликання, можливо, ти приречений на загибель. Не на фізичну загибель, а на внутрішню. Тому що речі, які ти маєш зробити, і ідеї, які через тебе можуть проговорити, вони не будуть здійснені. Є дуже багато справ і речей, яким ми приділяємо свій час. Але чи приділяємо ми цей час найголовнішому? Тому що дійсно просить наша душа. «1913 рік. Леся Українка пише поему «Орфеєве чудо». Троє героїв, велетнів, відновлюють мур довкола міста. Видніються згарища, місто напівзруйноване, будинки без дахів, храми понівечені. Вони мають відбудувати цю стіну до ночі, тому що потім можуть прийти вороги і захопити місто. Їм ніхто не допомагає. Зет, могутній, славний герой, бере важкі брили, кидає і розламує їх на частини. Орфей із цих брил витесує цеглини, надає їм форми. І Амфіон розмірено, впорядковано укладає ці брили з тим, щоб витворити, вибудувати рівний і хороший мур. Ці троє героїв спілкуються між собою і запитують, а де ж люди? Чому вони нам не допомагають? Найважче, мабуть, Орфею. Тому що він не звиклий до такої праці. Він уже дуже багато часу не грав на музичних інструментах. І Орфей навіть говорить про себе. До каменя приковані сі руки. Тепер їм ніколи торкати струн. Камінні іскри засліпили очі. Не бачу я танків надземних муз. Натруджене дихання опалило мені співацьке горло. Стих мій голос. Чи ж ви не чуєте? Він шелестить, як те сухе, убите сонцем зілля. Амфіон у свою чергу говорить. Так, рід героїв нечисленний в світі. Богам було б інакше небезпечно. А тут потрібна сила героїчна. Ось і прийшлося будувати нам втрьом. А де ж люди? Питає Орфей. Нехай хоч не герої, хай пігмеї сюди прийдуть, поможуть працювати, бо вже надходить вечір, захід, ніч. А люди тим часом у сховку.
спостерігають за роботою трьох героїв і кажуть один одному: «Вони ж герої, ми люди, це герої, там боги. Вони можуть працювати втрьох, і їм це під силу». І один запитує, каже, перший: «А чому же ті двоє до праці не стають?» Герої відпочивають якраз. Другий говорить: «А ти стаєш?» Перший: «Так що ж я? Вони герої, мають силу, повинні працювати». Орфей дуже стомлений. Він майже обезсилений падає, і йому друзі говорять: «Орфею, може б ти заграв? Скільки вже можна обтесувати це каміння? Заграй!» І Орфей починає грати на свірілі. В цей момент стається диво. Люди, які почули ці звуки і зрозуміли, що, можливо, час і їм доєднатися, що, можливо, ці важкі брили вони теж зможуть порушити, і поступово починають виходити. Вони йдуть на поміч Зету і Амфіону і разом добудовують мур. Орфей здатний був через музику покликати людей, надихнути їх до праці. І люди говорять: «Так, ми, звісно, не герої, але ж нас гурт. Це навіть і не гідно, що ми їх трьох покинули отак. Коли Орфей умре від втоми, то сорому не збудемось повік». Так у співпраці люди і герої був відбудований мур, а за тим, можливо, і місто. Хто ці герої? Зет, Амфіон і Орфей. Можливо, в історичному ключі це якраз покоління тих борців, тих особистостей української інтелігенції, яка готова була служити іншим, служити за ідею, зокрема за українську ідею. А якщо подивитися всередину нас, ким вони є? Зет, який здатний зрушити навіть камінь. Можливо, це символ нашої волі і здатності відважитися навіть на неможливе. Здатність зрушити камінь. Не дарма кажуть, що найважчий камінь, який людина має зрушити, це вона сама. А Амфіон, розсудливий, обережний, який усе порядковує. Можливо, це наш розум, який здатний придати форму, збудувати план для досягнення нашої мрії, здатний впорядкувати і структурувати все, відсікти непотрібне. І Орфей. Нарешті, хто ж такий Орфей? Цікаво, тому що, з одного боку, Орфей – це символ нашого внутрішнього голосу і саме нашого покликання. Цей голос дуже тихий. Іноді ми його не чуємо, тому що зайняті багатьма речами. Покликання Орфея – грати. І ми так само маємо знайти своє покликання. З іншого боку, Орфей – це також може бути символом сенсу. Саме йому вдалося покликати людей допомогти героям. І це значить, що якщо ти знаєш сенс, навіщо ти це робиш, ти можеш звернути гори. Навіть якщо сумніваєшся, навіть якщо немає сил, ти це можеш зробити. І цікаво, що колись Сент-Екзюпері казав, якщо ти хочеш навчити людей будувати кораблі, то не вчи їх, як опрацьовувати дерево і де здобути матеріал, а навчи їх тужити за морем. І, можливо, саме Орфей навчив людей тужити за морем, а інструменти вони вже знайдуть
самі. І Орфей – це також символ прекрасного і прояву прекрасного. Люди чують його гру і йдуть на поклик, тому що це прекрасне є і в них самих. Леся – українка. Вона пливла проти течії чи за течією. Герої її творів пливли проти течії чи за течією. А можливо, вони власноруч прокладали свій шлях, прокладали русло ріки і наповнювали його водою. Є один дуже важливий момент. Кажуть, що якщо довго плисти проти течії, то можна дістатися до джерела.